Винною себе не вважає. Підозрювані у справі про стрілянину на проспекті Івана Мазепи обрали запобіжний захід. Тетяна перебуватиме під домашнім арештом з 9 вечора до 7 ранку, 60 діб до 13 листопада. 23-річну Тетяну Патинцю звинувачують за статтею 342 Кримінального кодексу України «Чинення опору працівникам правоохоронного органу». Дівчина себе винною не вважає. Головний її аргумент, каже, патрульні, які зупинили автівку, не продемонстрували посвідчення. Якщо ви думаєте, що я тікатиму від штрафу чи обмеження волі, аби потім отримати за те, що тюремний срок, тоді вирішуйте самі. Я вважаю, що в даній справі достатньо обрати мені запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.